Спасибо большое. Нет, спасибо. Скажіть, будь ласка, коли ви останнє були в музеї? Давно. Времени нету. Очень давно. Чего? Не хожу, не интересуюсь. Медведовый. Який у вас был? Какой? Военный был последний. Военно-исторический. Я помню, мы последний раз в музей ходили в большой компании с сотрудниками по работе в исторический. Кстати, очень понравилось. Интересная экскурсовод довольно грамотно рассказывала. Музей Манула Мороз. Что это за музей? Навіть не скажу назву. Місцеве. Я останній раз був в музеї, може, місяць назад. В Сумах це було, я не знаю точно, який музей. Года полтора назад. В музеї Великої Отечественної війни в Києві. Я не разговариваю с вами. Вы что, не понимаете? Давно. Коли учился. В каком музее? В Киеве, в музее військової техники. Там называется, не помню. Років три назад. А какие музеи есть в нашем месте? Не знаю. Навіть. Ну, есть краєзнавчий музей. Якийсь там. На минулому тижні. Що це було за музей? Це було в Львові, це не було в Чернігові. А які в нашому місті? Коцюбинського. Я не знаю. Коцюбинського знаю. Які музеї в нашому місті ви знаєте? Ой, я не місцевий. Коли ви востаннє були в музеї? Місяць тому. В якому музеї? Не пам'ятаю.